І так, окей. Є, зробіть крок у мого. Окей, зробіть крок у мого. Так, лінію тільки зробіть, бо у вас лінія зараз крива. Вітра! А тепер зробіть іще крок у мого три лінії. Так, а Віка шкуди дівся. Віка, вона не знімається. Чекаємо. Так, ти затримуєш наш фестивальчик. Ми тебе запам'ятаємо, ти не отримуєш знижечку. Так, а ви поки що рахуєте, скільки у вас взагалі є чаєчок закреслено? Зараз він Windows запустить. На всяк випадок, просто щоб знати. Прошло. Я так розумію, 4 нікого немає, так? 4 лінії? Ти кажеш, ти задніх пасеш. Так, окей. 5. Сім немає? Тоді рахуйте, скільки є чаєк у вас там. 22. Антон? 26. І тепер, якщо хочеться побачити, що ж такі там приготували ви всі. Призи. Ні, чекайте, чекайте, діти. У нас є заохочуючі призи для тих, хто все-таки щось робив. І так, значить, призи у нас від Жені Гудкової, Даші Трофіменко і Світлін Татус. Так що там, коротше, є чого, не на що, а ще що отримати. Ну, можеш, Маша, показати всім, щоб вони... Чудовою перемогою. Так, тримати. Окей, значить, що в нас залишається? Антон, скільки лінії в тебе? 5-6. І хто там три лінії у Руслана і у Ксюши? А в тебе скільки? Може, 4. Ага, 3. А, ну окей. 2. Так, ви чекайте. Троє точно фіналістів є, так? І нам треба ще один. От, або Андрій, або Софія. Треба рахувати кількість запресних. Окей, тоді що робимо? Поки вирішується, у нас третій фіналіст, поки брати перемоги або віну. Оці найперші отримують Є! Так, що? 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 Так, що